У суботу, 29 лютого, у Тернопіль з'їдуться бійці з різних куточків України. Звання найсильнішого спортсмени будуть виборювати у турнірі пам'яті екс-чемпіона світу з фріфайту тернополянина Ігоря Слюсарчука. Цей турнір важливий, тому що Ігор був нашим близьким другом та спортсменом нашого клубу. Ми добре спілкуємося з його дружиною, з його сином. І для нас важливо, щоб люди пам'ятали, щоб ми пам'ятали, якби це робиться все в його пам'ять, його честь, тобто для нас це має таку більш, я навіть не знаю, можна сказати, сакральну мету, ну, розумієте, типу, як провести турнір для того, щоб нагадати ще раз, що був такий спортсмен, що він був з нашого клубу, що ми пам'ятаємо, що він для нас важливий. Ігор Слюсарчук провів на рингу понад 30 боїв, у половині з яких переміг нокаутом. У 2011-2012 роках він виграв звання чемпіона світу з фріфайту у надважкій вазі. Дружина спортсмена розповідає, саме у клубі «Характерник» Ігор розпочав свою кар'єру. Чоловік завжди прагнув до всебічного розвитку, саме тому захопився фріфайтом, адже цей вид спорту включає найрізноманітніші техніки захисту. Ця справа була його життя. Він цим жив, він працював, в нього було купу пропозицій займатися, тренувати за кордоном, але він завжди казав, що у нас Україна дуже перспективна країна, країна, яка потребує нас, нашої праці. І тому він, власне, тут залишався і він тут працював для того, щоб Україна мала майбутнє. У Ігоря залишився 4-річний син Ромчик. Хлопчик вже робить перші кроки у фріфайті, бо мріє бути схожим на тата. Коли Ігоря не стало, тобто йому було всього 2 роки, але він дуже добре тата пам'ятає, тому що тато, в принципі, ним займався. Ігор ним займався багато, зокрема, водив цей зал. І, знаєте, було так дуже дивно почути одного разу від сина: «Мама, заведи мене в той зал, де ми з татом били груші». Тобто пройшов деякий час, і Рома це мені сказав. Миколай приніс грушу, маленькі професійні рукавиці, це в нас вдома все є. Тобто він завжди дивиться на татові кубки, татові медалі, приміряє. Я теж таки хочу, теж буду. Товариш спортсмена згадує, Ігор мав усі риси, які притаманні справжньому чоловіку. Ну, це був дуже характерний хлопець, сильний, вольовий. Це дуже проявлялося і в заняттях, і в житті, і в поставлених його цілях. Олександр Долішній продовжує, змагання будуть відкритими, тому кожен зможе прийти, згадати Ігоря та поболівати за учасників. Судді будуть різні з України, більшість з Західної України, але приїжджають так само з Києва. Судді буде головний суддя апеляційної комісії Ігор Володимир Чермолаєв, секретар змагань Зінько Олена. Так само буде Анатолій Стеліга буде у нас головний суддя. Інші судді будуть з Чорткова, з Франківщини і з Тернополя. Тому плануємо, змагання будуть відбуватися зразу на 2 килимах. Діти будуть віком від 5 років і далі навіть серед дорослих. Турнір пам'яті Ігоря Слюсарчука відбудеться у спортивному залі 3-ї школи. Змагання розпочнуться о 10-й годині у суботу, 29 лютого. Серце спортсмена зупинилося 2 роки тому, 6 лютого.